Що знайшли єгипетські археологи і скільки води за 400 років вкрав у брюссельців манекен Піс? Про це та інше в нашому огляді. Щедрий улов. Американська боргова охорона конфіскувала понад 7 тонн кокаїну. Вилучили наркотик після проведення 6 операцій біля узбережжя Мексики та Центральної Америки. Вартість кокаїну оцінили у 190 мільйонів доларів. Також вдалося затримати 10 контрабандистів, які переправляли сніжок до Сполучених Штатів. Нове поховання знайшли єгипетські археологи. Його вік більше 2000 років. У підземній гробниці виявили півсотні мумій. І не лише людей. Поруч із саркофагами вельможі на ім'я Туту і його дружини знайшли також муміфікованих котів, мишей і соколів. Дослідники кажуть, знахідка безцінна. Майже неушкодженими залишилися і розписи на стінах гробниці із зображенням поховальної процесії. Селфі-тур. Тисячі жінок в Індонезії переслідують президента Джоко Відодо, який балотується на другий термін, щоб сфотографуватися із ним. Індонезійці обожнюють селфі, а фото з президентом – привід для особливої гордості у соцмережах. Тож під час передвиборчих поїздок країною не дають Відодо проходу. Голосування у Індонезії відбудеться 17 квітня. Британці з'ясували, на яких європейських курортах можна буде найдешевше відпочити влітку. На першому місці – болгарський сонячний берег. Ціни там на трохи нижчі, ніж на середземноморських пляжах Алграве у Португалії, які на другій позиції. Замикає трійку курортів для ощадливих туристів турецький Мармарис. У дослідженні враховували вартість продуктів харчування, обіду в ресторані, напоїв і засобів для засмаги. Манекен Піс або ж хлопчик Дзюркунчик краде воду у брюссельців. Місцева влада з'ясувала, 400 років фонтан щодня зливав більше 1000 літрів питної води в каналізацію. Стільки щодня використовують 5 бельгійських родин. Усе це виявили, коли поставили на фонтан лічильник. Тепер статуї обладнають закритою циркулюючою системою.